1 жовтня у світі святкують Міжнародний день людей похилого віку. А в Україні, крім того, відзначається День ветерана. З цієї нагоди по всій країні проходять різноманітні заходи на підтримку прав літніх людей. Не залишилось осторонь цієї дати і у Слов'янську. Більше подробиць далі у сюжеті. У Слов'янському територіальному центрі соціальних послуг відзначили День людей похилого віку. Для відвідувачів влаштували концерт української пісні від колективів «Мирняночка» та «Червона калина». Дуже-дуже цікаво проводити свій час саме в творчій такій дружній атмосфері. І, звичайно, це наша дорога, любима українська пісня, яка дорога серцю завжди. У терцентрі в нас взагалі, це для нас будинок культури, будинок відпочинку, ну, як раніше були будинки культури, а для нас терцентр все тут є, і лекції про здоров'я, і психологія. Наразі у Слов'янському терцентрі працює 3 відділення. Для людей похилого віку та людей з інвалідністю тут функціонує університет 3-го віку, де працює 9 факультетів. Зокрема, 8-й рік поспіль відвідувачі навчаються комп'ютерній грамотності. Вони починають навчання самих простіших задач, це освоєння комп'ютерної мишки, освоєння клавіатури і закінчують електронними поштами. Вони можуть користуватися інтернет-облаком. Дома у мене немає такої апаратури і не буде. Це вже не в силах купити просто таке. Не з нашої пенсії, що там пенсія наша. Це дуже навіть полезна і хороша річ. А ще в територіальному центрі проводяться лекції з лікарем, гуртки фізичних навантажень. Відвідувачка терцентру Ніна Журба обрала для себе гімнастику ходу. Дуже подобається. Ходу взагалі – це таке заняття на всі ці самі, ну, на все тіло, як сказати. Да, якщо б не ця гімнастика, то б, мабуть, і коліни б боліли до сих пор, а так не болять. І радикуліт не так вистачає, і взагалі і бігаю, і хожу все время, і все. Окрім того, в терцентрі працює відділення надання грошової та натуральної допомоги. Тут можна отримати послуги перукаря, нужденним надають одяг та харчові продукти, а також технічні засоби. Для людей, які у нас стоять на обслуговування, і не тільки, хто нуждається, всі звертаються до нас. Плюс до цього у нас є пункт проката средств реабілітації. Это палицы, мылицы, коляски инвалидные. Ну, кому нужна помощь, ми завжди, ми чекаємо. Понад 120 осіб працівники терцентру відвідують вдома. 40 соціальних робітників щодня до них приходять, купують продукти харчування, готують їжу, придбають медикаменти, визивають лікаря. Тобто те, що не може зробити сам громадянин похилого віку або особа з інвалідністю, таку послугу надають їм соціальні робітники. В установі працює 66 соціальних працівників. Нині на обліку в установі перебувають біля 1200 осіб. Кожен знайшов в центрі заняття до душі. Вони приходять, спілкуються з усіма, розказують і свої життєві стосунки, які, і які другі рази рецепти розказують, і люблять дуже співати. Дуже увлеклась цими концертами. І комп'ютери, і рукоділі, і зарядки. Ну, я вважаю, то, що от організували цей центр для жінок, для мужчин такого золотого віку. Не подобається мені, що було написано похилого віку. І думаю, це, мабуть, не про мене. Правильно? Що є де розслабитися, продовжити активну роботу, життя. Відвідувачі територіального центру між собою називають його «теплий дім», адже тут завжди панує душевна та тепла атмосфера.